Гомін аут. Всім привіт, це шоу Гомін аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube-канал і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло. Антон Тимошенко. Та Настя Зухвала. Спецслужби РФ передали бойовикам Хамасу захоплену в Україні західну зброю і мають намір звинуватити в її продажу українську сторону. Це ГУР. Повідомляє, так. Мені так приємно знати, що росіяни навіть не намагались, навіть не надіялися якось самостійно розібратися із західною зброєю. Вони такі: о, ми впевнені, ці бородаті пани на мопедах точно розберуться. Ну, от вся надія на них. Та я впевнений, що росіяни ще потім будуть... Це винаймати бойовиків Хамасу, щоб вони приїжджали до них в Росію і навчали їх, як відкривати затрофейну Кока-Колу не зубами. Так цікаво, що одні терористи передали зброю іншим терористам, яку вони захопили. Це вже якийсь терористичний секонд-хенд, знаєш. Зброя з Європи та США. Завоз кожному війну Росії. А це частенько. Терор-ліс, да? Терор-ліс. Ось що каже наша розвідка. Російське ГРУ вже передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах ЄС. Наступним кроком, за планом росіян, мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Подумав тільки, що не очікував в житті, що буду розганяти на радіо новини, які наша розвідка поділилася, і буду робити прикол з новин, які повідомила наша розвідка. Ох, і час, вибачте. Просто щось рефлексія. У мене складається враження, що русські, вони склали ретельний, насичений контент-план своїх оцих фейкових новин і провокацій, але додали Буданова в копію розсилки. Або цивільним прислали, такі: дивіться, ви оце хотіли, вони такі: а так реально розумніше було б, а ми не подумали, що треба було. Читайте зараз там музики: Буданов, реально, треба було б. Точно. Які гарні правки. Взагалі, я бачу цей відос, судячи з озброєнців, терористів Хамасу, всі ці мопеди, дельтаплани. Мені здається, що вони спочатку просили в росіян не зброю, а трофейні унітази, а росіяни такі: ага, нам що, забирати усі лови, чи що там не давали. Унітази – це нам. О, чесно кажучи, мені б хотілося хоча б теоретично дізнатися, чи є в світі хоч якісь терористичні акти, до яких Росія не причетна, розумієте? Тому що мені видається, що Росія – це як оця невротична парочка, яка не може ні дня посидіти вдома. Вони такі: о, що це там, мистецьке читання Гегеля чеською? Треба йти, треба йти. Ну, нічого вони не можуть пропустити. Мені дуже просто цікаво подивитись на цих терористів невдах, яким не допомогла Росія. Ви просто уявіть, яке це нікчемство. Я такий: я терорист! Поможи, русський, вони... поможи! А вони не помагають. На виборах терористів не пройшли 4-відсотковий терористичний бар'єр. Уявляєте, що якщо є цілий світ, от де ми збираємо петиції, що там їх там якийсь нам захід допоміг якимись питаннями, а є цілий світ у терористів, де вони збирають петиції, де просто Росія автомати, лайкають фотки Лаврова. Так, ми молода терористична організація, нам треба автомати. І в них там є вже свій терористичний кікстартер, або і простіше, знаєте, як оця в кав'ярнях баночка оця на мрію, так у них теж, ну, баристи там на мрію, просто всі розуміють, що ця мрія – це геноцид. І всі скидаються. І у терористів дуже важливо це вміти розписувати терористичний грант. Терористичний грант від Росії. Так, і ти пишеш, і ми такі: бах-бах-бах, пух-пух-пух. Росіяни такі: на розбудову тероризму. Звучить дуже перспективно. Терористичні тендери на ісламську державу. Оце цікаво було. Бадабум 2023. Якщо чесно, в мене складається таке враження, що русня готова спонсорувати не тільки тероризм, а просто, ну, будь-яке зло. Ну, просто навіть якесь мілкашне, маленьке зло. От, наприклад, там ти ногою збив комусь дзеркало заднього віда, і вже
тобі заплатив за це русський 500 рублів. Ну, таке по-мілкому. Бабку штовхнув на переході. Вибач, треба було гроші трошки до зарплати, я не хотів. Ну, це розкидав сміття, ну, позбереш сміття, забереш додому, от тобі і гонорар від Росії. Я б назвав цю організацію «Роззло». Дуже підходить просто. Це щось таке глобальне. Роззло. Мені цікаво, що вони хотіли звинуватити нас у продажі зброї, Росія. Нас у продажі зброї. Ну так, зараз в Україні якраз дуже вигідно в Україні продавати зброю. Це очевидно. У нас вже стільки тієї зброї, не знаємо, куди дівати. Геніальний план. Звісно. Чого просимо F-16? Щоб вигідно перепродати. Звісно. Ми це торгова площадка. Ми чисто як OLX, да, міжнародний. Ми, типа, да, eBay. Але, ну, я не здивована. Я не здивована, що Росія замішана. Ну, тому що Хамас напав на Ізраїль. Ну, як росіяни могли прийти повз? Ну, для них це як кураж-базар, як вулична їжа. Ну, це така двіжуха, повз яку, ну, росіяни, ну, не можуть вони прийти. Це терористичний кураж-базар, там, де відомі терористи, коротше, свій мерч продають. Там в них палатки з футболками. Так, бо цінність життя для РФ, ну, це від'ємна цінність. Тому вони завжди в воїнах, вони завжди лізуть усюди, щоб всім нагидити. Бо бути живим в Росії, це вважається неввічливим. Тому в них постійно ці війни, розумієте? Це неввічливо. Я переконана, що жителі Росії, ну, шкодують про те, ну, весь час, поки вони живі. Шукають той шанс. Була надія на ковід, але, бач, не було. Тому що, як я казав, якщо подія принесе щось хороше, ну, щось добре, надія, ви понадіялись. Не можна надіятись. Насправді, якщо розбиратись, то західна зброя вже відправилася до терористів Хамас, просто вона виїхала з Ізраїлю. Набагато швидше доставка, розумієте? Не треба це в Україну, там якісь перекупи. У повідомленні наголошується, що в рамках дезінформаційної кампанії ці фейки мають лягти в основу низки викривальних публікацій і розслідувань у західних ЗМІ. Так, коли говориш про Росію, завжди усе доводиться. Дуже багато роботи руками. Та вже кріпатура в пальцях від оцього. Ну, погодьтеся, що це не найкращий час для того, щоб робити посів от такої компанії. Тому що, зараз там терористи літають на дельтапланах, і кого може зацікавити якась новина про Україну? Ну, щось читати. Я перепрошую. Ну, там, несуться відоси, все так видовищно. І вони ще кажуть, що це вестернери будуть розганяти, а я думаю, що, ну, ще не всі вестернери втамували свою спрагу із колодязя конспірології про неонацизм в Україні. Поки... Ну, і це вони розганяють про неонацизм в Україні, поки в них діти в школи ходять з РПГ-установками. Причому це РПГ-установка самозахисту. Тому що той, хто буде атакувати, в нього Хаймарс. Він приходить в Хаймарс. І не може в школу зайти, вибачте. Можете донести? Добре, так. Можна мені друга якогось хлопчика? Треба облегшена зброя. Так, бідні західні фрісінкри. У мене це мій, знаєш, лакмусовий папірець, коли я бачу в Твіттері людину, якою підписано «free thinker», я такий, все ясно, free. Там точно буде щось про коронавірус, якого нема, неонацизм, Трамп, Бог насправді, да, обожнюю цих людей. Хай розганяють, і може ніхто, мені здається, не вірить. Я вважаю, що ось ця фейкова кампанія, яку придумала Росія, що там от Україна продає західну зброю терористам, ну, для нас це навіть краще, бо вестернери такі, ха, точно, Україна, ще ж є Україна, точно. А ми шукали ці анлови, де вони? А, точно, Україна ж на це лави. Ну, да, може бути. Чорний піар теж піар, як то кажуть. Просто уявіть, наскільки вестернери не люблять Буданова. Бо Буданов завжди по факту такий, так, ось готується така-то інформаційна провокація, так-то і так-то, десь будуть дискредитовувати Україну, ось докази, ось. А вестернери такі, Буданов, ну, дай нам хоча б посумніватися, що Україна хороша. Ну, пожалуйста, дай нам хоча б один привід, де Україна погана, щоб ми могли умити руки і все, і таке, о, неоднозначно, все. Буданов все зіпсував, знову доведеться цей коронавірус розганяти, п'ятий раз уже по колу, ну, ладно. Чаще Буданов до коронавірусу добереться, Буданов, вони такі, та...
І так, для переконливості, російські спецслужби мають намір використати відповідні коментарі зрадника української прикордонної служби старшого лейтенанта Руслана Сирового, який нещодавно втік до Москви. Чергова провокація ворога націлена на дискредитацію Збройних сил України та повне припинення військової допомоги нашій державі з боку західних партнерів. Угу. Отак от. Чесно кажучи, я вважаю виявом поваги зі сторони росіян, бо вони працюють над достовірністю, над правдоподібністю всього. Тому що росіяни для росіян, вони ж інший контент знімають. Вони просто виймають Симонян писок з вінігрету і потім записують її потік свідомості. А для нас, бачите... Для українців треба постаратися, для вестернів. Бо в нас навіть зрадники найкращі, тому в Росії є цілі курси мови, щоб... говорити українською на рівні зрадник України. Рівень володіння українською – Медведчук. Ну, це вже продвинутий, бо більшість на Януковичі стопоряться рівні. Блін, прикольно, що дійсно загарандумка у Насті, що Росія навіть пропаганду якісно робить лише на експорт. А на імпорт лишається лише бюджетна якась поплава. Да. Голуб. Вас навіть не поважають в плані пропаганди, росіяни. Ви вдумайте, наскільки просто вас все... А що я кому я кажу? Це було шоу Гомін Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть коментарі та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло, Антон Тимошенко та Настя Зухвала. Ну, принаймні, якщо терористи Хамас розберуться із західною технікою, то тоді точно вже відпаде цей аргумент, що українцям не можна давати складний тамагавк, бо ми не зможемо його осягнути. Да, українець має осягнути F-16, вони прилітають на навчання, там, знаєш, такі F-16, ком, знаєш, навколо зрозуміти квіти, філософію F-16. Там, квіти навколо нього, свічки, українці сидять в колі, такі, вони відчую. Я збив вертольот автоматом, будь ласка, швидше. Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу. Гомін аут.